пишуть ікони і читають Боже Слово. Саме так проходить восьмий пленар іконописців у Замлинні. На край Волині у Любомельський район з'їхались понад 30 художників з України та Польщі. Цього року тема робіт – знаки часу. Мені подобаються такі стилістичні теми, але так кожного дня я малюю просто ікони на замовлення, такі класичні більше. Там з позолотою, такі, що люди люблять. От. А для себе, для душі, то я люблю такими речами займатися, творчими, які є графічно, композиційно цікаво об'єднані. Надзвичайно втішена якраз таким обміном і майстерності, і спілкуванням, тому що багато молодих людей, і ми до другої, до третьої ночі постійно маємо дуже глибокі розмови, і мені дуже цікаво то, як буде Україна мистецька через кілька років. До фінальної виставки учасники пленеру мають представити від 2 до 10 сакральних робіт. Окрім писання ікон, художники діляться досвідом один з одним, влаштовують вечірні посиденьки, ходять на службу. Взагалі була така задумка, щоб було таке місце і час, де можуть зустрітись поляки і українці, де можна порозумітись у багатьох речах, пізнати історії і культуру наших країн. Пленер в Замлині – це така подія, де насправді будуються польсько-українські стосунки. Місце, де творять учасники пленеру, не завжди було таким затишним. Колись тут були руїни туберкульозного центру. Його відновив польський отець Ян Бурас.